Лікарі борються за життя дівчини, яку врятували з-під завалів в Дніпрі. Йдеться про 27-річну постраждалу крики, якої почули рятувальники. Вона знаходилась під завалами більше 20 годин, через що отримала сильне переохолодження. Температура ціла при госпіталізації в лікарню становила 31 градус. Наразі вона в реанімації лікарі борються за її життя. Сестра постраждалої в соцмережах. Написала, що дівчина не не могла кликати на допомогу, бо з дитинства не має слуху. Під завалами досі шукають її однорічну дитину і чоловіка. Щоб почути голоси постраждалих під завалами рятувальники і їхні помічники влаштовують хвилини тиші.